І зараз з нами на зв'язку Кирило Криволап, радник прем'єр-міністра України, керівник Центру економічного відновлення. Пане Кирило, вас вітаємо. Вітаю. Вітаємо вас з Днем Соборності, вітаємо вас з цим днем, зокрема. І коли ми говоримо про те, що ми половину зими пройшли, говоримо про це з радістю, напередодні цієї зими лунали думки енергоекспертів, якщо світ пройде зиму без Росії, це означає, що вона ніколи цьому світові, Європі, зокрема, не знадобиться. А про Україну і поготів говорити. Коли ми говоримо про те, що Нафтогаз відновлює там свої потужності до певної міри, коли ми говоримо про те, що енергетики лагодять зруйновану інфраструктуру, ми ж водночас пам'ятаємо про те, що коли йдеться про економічне відновлення, відновлення чекає від нас Європа і дає на це кошти вже в зрізі нової інфраструктури. Вдається нам зараз жити і паралельно переходити на нові рейки, і про які в першу чергу сфери йдеться? Комплексне питання, цікаве. Можна сказати, що можна навіть пожартувати про те, що наша енергомережа сьогодні, наша енергосистема соборна і керована, як всі останні місяці. Ми гідно тримаємось. І давайте дійсно поділимо цю картину світу на три. Це український контекст, це світовий контекст і чого очікувати далі. Щодо українського контексту, то сезону опалювального у нас було в сховищах 14,7 мільярдів кубометрів газу. А зараз в нас, попри те, що вже половина сезону позаду, в нас все ще в сховищах 11,7. Тобто ми використали далеко не половину з того, що в нас було, тому пан Чернишов, він впевнений в теплому майбутньому для українців. З вугіллям схожа ситуація. В нас було 1,5 мільйона тонн на кінець листопада, і зараз в нас 1,2 мільйона тонн. Тобто це також достатньо всього палива, щоб пройти до кінця опалювальний сезон. От. Що стосується світу, то Росія прорахувалась тут так само сильно, як і прорахувалася з оцінкою спроможності наших Збройних сил. Тому що вони передрікали ціну на газ в Європі 1000 кубометрів, зараз вона нижче за 700, 680 доларів. І Європа повністю змогла підлаштуватися, організувати постачання зниженого газу, в тому числі із Катару, із інших країн. Всі зараз постачають газ в Європу. А високі ціни в Європі, вони примусили Європу скоротити споживання на фактично чверть, принаймні в Німеччині вони скоротили споживання на чверть. І те, що ви сказали, що Європа проходить цей сезон без Росії, Україна проходить цей сезон без Росії, і це дає певну впевненість в майбутньому. Угу. Кириле, говорячи про те, як світ об'єднався, як Європа, тому що ми бачимо, ми самі відчуваємо, як ми проходимо всі ці виклики, які Російська Федерація намагається спровокувати, в тому числі і енергетично. Але про світову єдність і про те, як нам допомагатимуть, я б хотів би поговорити докладніше, тому що закінчився Давос, і там, попри те, що піднімали питання світової безпеки, разом з тим, українське питання було одним з ключових, так? І навіть там пролунало про те, що Христя Фріланд, здається, сказала про те, що українська перемога сприятиме економічному розвитку і зростанню всього світу. Це розуміють наші партнери ключові? І чи готові вони докладатися до нашого відновлення економічного для того, щоб виграші були всі, і ми, і вони? Давос дійсно був дуже проукраїнський, дуже позитивний, як і року, і багато дійсно сторін висловлювали і підтримку Україні, і гарантії відновлення. Потрібно розуміти, що з моєї точки зору, Давос – це дійсно це дискусійна певна платформа, але це ніяк не світовий уряд. І що ті союзники, ті партнери, які нам допомагають, вони ще більш консолідовані, вони ще більш налаштовані на допомогу Україні. І вони це підтверджують своїми діями. Тобто Україна всередині 2022 року почала говорити про допомогу з бюджетним дефіцитом. І цей бюджетний дефіцит в 38 мільярдів, його фактично було закрито. В грудні були всі необхідні голосування, і наші партнери, вони фактично гарантують нашу макроекономічну стабільність в 2023 році. Те ж саме стосується зброї, те ж саме стосується санкцій. Тобто допомога наших партнерів навіть більша, ніж ті слова підтримки, які були озвучені
в Давосі. І щодо відновлення, то дійсно ми як центр постійно аналізуємо ці процеси. І є декілька дуже сприятливих факторів, які є позитивними для України, які будуть сприяти нашому відновленню. Це те, що дійсно Європа зараз потребуватиме чистої енергії, і Україна якраз це один із регіональних лідерів по розвитку зеленої енергетики. Ми можемо експортувати зелену енергію. Ви мене навіть чули в промові президента в парламенті, в його зверненні про якраз згадку про зелену енергетику. Це не дарма, це не просто так. Це дійсно один із наша точка запитання, в якій ми забезпечити нормальне фінансування цієї галузі. І тут як не згадати ситуацію з тарифом Укренерго і так далі, бо розрахунки з нашими зеленими минулого року вони стали десь близько половини. Але якщо пане Кирило, буквально 30 секунд, ми зможемо експортувати зелену енергію в Європу. Уточнення, дозвольте, з приводу якраз зеленої енергетики. Зараз у нас на 90%, якщо я правильно пам'ятаю, зруйнована сонячна генерація, вітрова на 70%. Це колосальні інвестиції на відновлення. Де їх брати? Нам партнери готові допомогти в цьому? 30 секунд. Ну, зараз світ працює в форматах ринкових, тобто не потрібно якісь екстраординарні способи для фінансування відновлення енергетики, але потрібно просто мати здоров'я фінансового ринку. Той тариф Укренерго, який має бути дозволяти їм працювати в нуль, це один із прикладів, але багато є інших механізмів, щоб розвивати зелену енергетику. Не дарма це названо пріоритетом. Дякуємо вам. Дякуємо. Кирило Криволап, радник прем'єр-міністра України, керівник Центру економічного відновлення, був з нами на зв'язку.